День поваги до велосипедистів. Під таким гаслом у Дніпрі пройшов «Велодень-2021». Цьогоріч на старт пробігу вийшли понад 3 тисячі ентузіастів і прихильників здорового способу життя. Учасники проїхали від фестивального причалу на набережні Дніпра до тунельної балки на житломасиві «Перемога». Осідлав двоколісного і наш В'ячеслав Куліш. На фестивальному причалі на вихідних ніде було яблуку впасти. Площу в центрі Дніпра заполонили понад 3 тисячі велосипедистів. Багатьох з них змусила пересісти на двоколісні пандемія. Серед них і 30-річний дніпрянин Вадим Черечича. Розповідає, велосипедом захопився недавно. Придбав транспорт на початку року. Це просто такий образ життя. Кожен чоловік отримує щось, іщить своє якесь наслаждення. Для цього нічого не потрібно, можна просто купити велосипед і зустрічатися з друзями, розслаблятися, при цьому підтримувати отличну форму. А ось дніпрянка Тетяна давно захоплюється велоспортом. Каже, вирішила долучитися до велопробігу з кількох причин. Отримати задоволення від спілкування з однодумцями та висловити свою думку щодо розвитку у місті велосипедної інфраструктури. В Дніпрі мають велодоріжки бути в кожному районі міста і всі з'єднуватися в одну таку велику мережу. От про що мріємо ми, велосипедисти, і про це хочемо нагадати сьогодні тут своїм велопробігом. Любителі двоколісного транспорту кажуть, у Дніпрі велоінфраструктура не розвинена. У місті облаштовані лише декілька доріжок загальною протяжністю 4 кілометри. Тому здебільшого крутять педалі проїжджою частиною. І цим пробігом хочуть вкотре перевернути увагу до нагальних проблем велосипедистів. На жаль, Дніпро для того, щоб використовувати велосипед, не зовсім підходить, тому що є значна частина небезпеки і на дорозі, і інфраструктура, і водії, і маршрутки. І саме для того ми проводимо це свято. Це не просто велодень, це день поваги до велосипедистів. Кількатисячна колона велосипедистів рушила від фестивального причалу, проїхала Січеславською набережною і фінішувала у тунельній балці. За моєю спиною ціле людське море велоентузіастів і прихильників здорового способу життя. Кожен зі своїм двоколесним другом прийшли сюди, аби позмагатися, взяти участь у конкурсі і зустріти нових друзів. На зеленій галявині велолюбителі різного віку – від 5 до 60 років. Деякі дніпряни приїхали цілими родинами. Я з мужем, з двома дітьми і друзями катаємося самі, прививаємо це дітям. І це весело, колектив. Для Сергія Литвиненка з Дніпра велосипед – давній друг. Розповідає, об'їздив на ньому всю Україну. На велофестиваль приїхав заради нових знайомств. Сьогодні дуже гарний день, тому що пропагується здоровий образ життя. І плюс до всього тут цікаві конкурси будуть. Ну, також цікавить мене нові знайомства. Прогулянки на велосипеді не завжди безпечні, бувають травми. Тому навички надання першої домедичної допомоги для роверистів – річ обов'язкова. Тож за майстер-класом присутні спостерігали з цікавістю. 5, 6, 7, 8, 9, 30. Потім я беру за нижні челюсті, ось тут, запрокидую голову. Ця рука у мене виходить по шиї, я так придержую голову, ця рукою закриваю нос. Також для учасників велопробігу організували спортивно-розважальну програму з тематичними конкурсами та різноманітними змаганнями. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».